Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Це програма «Від вулиці до вулиці». Я її ведуча Тетяна Орлова розповім, на честь чого чи кого була перейменована ваша вулиця. Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності 21 травня 2015 року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали 15 експертів разом з громадою. Марцелія Високінського, гетьмана Сагайдачного та Дмитра Марковича. Про такі вулиці почуєте у цій програмі. В районі Тяжилів з'явилась вулиця Марцелія Високінського. Колись вона називалась Чубаря. Про священника, на честь якого назвали топонім, дивіться далі. Високінський Марцелій Іванович – католицький священник, духовний пастир подільських католиків в післявоєнні роки. Протягом 11 років очолював парафію костелу Діви Марії Ангельської у Вінниці, аж до її закриття і перетворення на лекторій Товариства знання. Отець Марцелій Високінський народився у січні 1884 року у Польщі. Після навчання на філологічному факультеті Московського університету Марцелій Високінський відчув, що його покликання в іншому, і став студентом Люблінської духовної семінарії. Крім української мови, чудово володів російською, білоруською та словацькою. У березні 1948 року отець Високінський розпочав душпастерське служіння у місті Бар. Менш ніж за півроку його перевели до Вінниці. З моменту свого прибуття Високінський виступав захисником храмів. Постійно писав до виконавських органів прохання про збереження церковних будівель та спонукав до таких дій віруючих, за що неодноразово отримував погрози позбавлення реєстрації. Отець Марцелій, одним з перших священників в Україні, звернувся до вінницької влади за дозволом надрукувати 10 тисяч кишенькових молитовників українською мовою. Влада, однак, відмовила. Тоді Високінський почав поширювати українські молитовники таємно. У 1950 році Москва дозволила отцю Марцелію відправляти служби в усіх римо-католицьких храмах області, які не були зачинені. Через таку прихильність комуністів до Високінського потягнулись делегації з інших областей із проханням відправляти богослужіння й у них. Однак комуністична влада дозволила Високінському приїжджати до інших парафій лише раз на рік. Після смерті отця Марцелія костел Марії Божої Ангельської зачинили для богослужінь на довгі роки. Вулицю та провулок Червонофлотський, що на Старому місті, перейменували на гетьмана Сагайдачного. Про цю видатну особистість – далі. Конашевич Сагайдачний Петро Кононович – гетьман та полководець, кошовий отаман Запорізької Січі, організатор успішних походів запорозьких козаків проти Кримського ханства, Османської імперії та Московського царства, фундатор та меценат низки православних монастирів та братств. Гетьманування Петра Сагайдачного стало цілою епохою в історії українського козацтва. Здобувши освіту в Острозькій академії, він зробив величезний внесок у зміцнення позицій козацтва в Україні, а головне – в перетворення війська Запорозького на потужну військову силу, з якою мусили рахуватись усі сусіди. Наприкінці 16-го сторіччя, очевидно, в другій половині 1598 року, Конашевич приєднався до війська Запорозького. Як вправного лучника на Запоріжжі його починають називати Сагайдачним. Вже в ранні часи свого перебування на Січі Сагайдачний швидко здобув високий авторитет серед козацтва. Спершу став обозним та керував всією артилерією. Згодом його обирають кошовим отаманом. У 1616 році Петро Сагайдачний став гетьманом війська Запорозького. Одразу ж почав організовувати походи на Крим та Туреччину. Найвідоміший – на Кафу, турецьке місто в Криму з найбільшим в імперії ринком рабів. Петро Сагайдачний реформує козацьке військо, зокрема формує легку і маневрену артилерію та добре озброєну і навчену піхоту. З середини першого десятиріччя 17 століття Сагайдачний керував майже всіма значними походами – як морськими, так і сухопутними. Брав активну участь у польсько-московській війні 1617-1618 років та в облозі Москви. Апофеозом козацької звитяги стала Хотинська війна 1621 року. Сагайдачний безпосередньо брав участь у бойових діях.
Тоді 87-тисячне союзне польсько-козацьке військо розгромило турецьку армію у кількості 300 тисяч чоловік. Наслідки Хотинської битви мали велике міжнародне значення. Ця битва змусила Османську імперію відмовитись від планів завоювання Європи. На старому місці були вулиця та провулок Дмитрова. Тепер вони називаються Дмитра Марковича. Маркович Дмитро Васильович – громадсько-політичний діяч, юрист-письменник, один із фундаторів кооперативного руху, головний прокурор, член Сенату, міністр юстиції УНР. З 1915 року жив у Вінниці, тут і похований. Народився в Полтаві. Навчання почав у Новгород-Сіверській гімназії. Потім були Київський та Новоросійський університети, де він здобув правову освіту. Якийсь час працював судовим слідчим суддею. Літературну ж діяльність розпочав у 70-80-х роках російською мовою. Однак згодом почав писати українською. З 1885 року працював помічником прокурора в Херсоні. Тут розпочав активну українську просвітницьку роботу. У 1913 році Маркович переїхав до Вінниці. За два роки розпочав у місті роботу із об'єднання всіх ощадно-позичкових товариств Поділля в єдину структуру – Подільський Союзбанк. З 1917 року – редактор тижневика «Подільська воля». В період Української Центральної Ради Дмитра Марковича обирають генеральним прокурором. За часів Скоропадського – членом Сенату. Був Маркович і міністром юстиції Української Народної Республіки. За короткий термін на посаді провів чистку судового та прокурорського апарату на підпорядкованих УНР територіях. Укріпив склад міністерства. За його сприяння була прийнята низка важливих рішень та законопроєктів. Зокрема, положення про єврейське громадське самоврядування, державні акти щодо надання матеріальної допомоги батькам загиблих козаків та постраждалим від більшовицького терору.